Вот видите, сегодня хорошо открывается. Вчера буквально не смогли открыть. Цей історичний будинок знаходиться на розі вулиць Гоголя і Шевченка. Щодня від початку осені його мешканці гадають, чи вийде сьогодні відчинити двері. Щастить не завжди. Особняк Непокойчицького, якому більше 100 років, почав просідати. Щодоби чути скрегіт конструкції, розповідають люди. У вересні будівля пішла тріщинами. Вони пронизали несучі стіни і навіть підлогу. Купили квартиру год назад, дві квартири, і з'єднали їх між собою, і посередині пішла тріщина на полу. От повністю розірвала плітку. Мешканці припускають, будинок руйнується через несправні комунікації. Труба, що подає воду, заржавіла і протікає під фундамент. Пориви трапляються постійно, але виявити їх украй важко. Люди, які живуть тут давно, вони знають, куди дивитися. І ми заглянули в люк, гор водоканалу, і в цьому люку стояла вода. Тобто ми зрозуміли, що прорвала трубу очередний раз. І а скільки текла в цей люк вода, ми не знаємо. Вода повністю покривала. Востаннє труба проривала у 2017-му. Люди кажуть, їй понад 50 років. За цей час замінити наважилися хіба що крани. Та й тим уже чверть століття. Пориви міський водоканал лікує хомутами. 15 метрів, по суті діла, аварійної труби. Вона проходить дуже близько до фундаменту дому. І контролювати порив, очередний порив, буде дуже складно. 100 років тому маєток у стилі модерн звів для себе гірничий інженер Непокойчицький. Тому фасад прикрашають барельєфи на тему гірничої промисловості. Житловим будинок став у середині 20-го століття. Нині визнаний архітектурною пам'яткою місцевого значення. Там є свинні підвали, навіть по слухам, опять же, європейського, входить в реєстр свинних підвалів Європи, цей підвал. Втім, культурна цінність пам'ятки скоріше заважає її збереженню. На балансі вона знаходиться у міста, у жилсервісу, але так як це пам'ятка архітектурної цінності, вона знаходиться на балансі ще під учетом і Міністерства культури. І будь-які ремонтні роботи, там, вмішательство в фасад, там, покраска здання, там, облицовка чогось, це тільки согласування через Міністерство культури йде. На скарги мешканців будинок обстежила районна комісія. Вона визнала будівлю аварійною і встановила у тріщинах спеціальні маячки. Розібратися, чому будівля просідає, повинні вже інші інстанції. Для цього місто оголосило тендер на 125 тисяч гривень. В цьому році роблять інженерне обстеження. На початку року, як тільки він починається, замовляємо проєктну документацію на протиаварійні роботи з укріплення фундаменту. Це ще півроку, бо це має провести всі експертизи, пройти. За попереднім розрахунком, лише проєктна документація обійдеться місту у 700-800 тисяч гривень. Сама реставрація коштуватиме мільйони. Тому рятувати будинок будуть поетапно. Тривала бюрократична процедура дозволить розпочати роботи лише наприкінці 2020 року. Спочатку укріплення фундаменту, потім перевірка даху. Коли є в нормальному стані фундамент і є дах не затікає у приміщення, то можна вже починати реставрацію. Але для будь-яких кроків потрібне фінансування. Його депутати міської ради визначать разом із бюджетом на наступний рік. В управлінні з питань охорони культурної спадщини кажуть, якщо бюджетних коштів забракне, єдиний вихід – звертатися до німецького уряду по гранти. Непокойчицький мав німецьке коріння. Хто знає, може збереження його надбань важливе для іншої країни. Юлія Бублик, Дмитро Большак, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.